Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі браття і сестри, у нашій передачі «Запитаю архіпастора», що виходить на нашому YouTube-каналі «Володимир Православний». Дякую за можливість зустрічі і розгляду трьох чергових запитань, що надійшли на адресу нашої передачі, які ми сьогодні з вами розглянемо, дамо відповідь. Перше із них. Слава Ісусу Христу! В чому шукати спокій і радість у сьогоднішній важкий час? Дякую. І ми вдячні вам за це питання. Людина завжди шукає і радість, і спокій. Вона завжди прагне такого стану, який би задовільняв всі її духовні, душевні потреби. І це зрозуміло, що людина люба, яка б вона не була, хоче відчути той блажений стан миру, добра, радості, спокою. Адже це природньо. Для того Бог і сотворив людину, щоб вона відчувала ці дії стосовно себе, щоб вона завжди знаходилася в блаженному, хорошому стані, в стані задоволення. Але ми розуміємо, що втративши благодатний зв'язок з Богом, людина на протязі всього свого життя піддається різним спокусам, випробуванням, терпінням. Як казали колись, ще в радянський час, я пам'ятаю, каже, покой нам тільки сніться, казали. Отак воно десь і відбувається, що якщо людина мріє, що вона може розслабитися, стати щасливою, задоволеною, радісною, мирною, спокійною, то це навряд чи вдається, тим більше в таких обставинах життя, в яких зараз ми знаходимося. Але прагнення цього, воно завжди було, є і буде в людини. Адже це природньо, природньо відчувати блаженний, мирний стан як своєї душі, так і свого тіла. Чи треба його шукати? Так, звичайно, треба. Але в чому ми знаходимо? Ми ж бачимо, що деякі люди в крайнощі впадають. Ось, хочуть відчути ейфорію, розслаблення чи що, то вживання алкоголю, наркотиків чи інших засобів. Але тут треба зрозуміти, що це все тимчасове і дуже хитке. Воно нібито приносить задоволення людині і проходить дуже малий час, відрізок, і знову впадає людина в депресію чи ступор і знаходиться ще в більш складних обставинах життя. Воно не тільки не звільняє, а потім ще вганяє, ще в більшу залежність, ще в більше випробування для людини. І тому ви кажете, дійсно важкий сьогодні час, стан наш, усіх. Я як священнослужитель можу тільки казати приклад, як казали святі отці. Наполегливій праці і молитві можна тільки відволіктись. Тобто, зайнятися улюбленою справою, зайнятися
тим, що вам до душі, що принаймні трошки приносить вам задоволення, на тому зосередитись і старатися все це скомбінувати для користі. Адже ніщо так людині не допомагає, як задоволення від улюбленої справи. Якщо ви маєте її, якщо ви відчуваєте, що вона хоч трошки вам приносить радість, мир, заспокоєння, працюйте над тим. Або шукайте, віднайдіть. І в цьому допомагає Бог. Якщо ми молитвою це підсилюємо і проханням, але це повинно бути дуже щиро. Треба Богові відкритися так, як відкривається дитина своїм батькам. Сказати, важкий стан, часом треба визнати це, зосередитись, сказати так, що от дійсно випробування чи терпіння, чи ще там щось. Але тільки ти, Господи, можеш мені допомогти, тільки ти можеш простягнути руку. Так як вчить нас Святе Письмо, через Євангеліє навіть, як ми бачили, як багатьом, Христос допомагав після того, як вони казали, так, вірую, Господи, допоможи мені. Зверталися до Нього. А хто є нашим Спасителем? Хто є нашим рятівником у всіх життєвих обставинах? Тільки Господь. Його силою, Його дією, Його втручанням ми можемо багато яких речей запобігти, зупинити, врятувати. І тому важкий час, воєнний час, в час, коли ми всі знаходимося в глибоких переживаннях і труднощах, я закликаю, як священнослужитель, як єпископ, я закликаю вас, дорогі мої, знаходити таке задоволення саме в тому, щоб просити у Бога. Ось зараз пройшло таке псевдосвято, яке називають Геллоїн. Та діти розслабляються, там ходять, нечесть одягаються, кричать цукерки або смерть. І все таке інше. Дітей навіть підштовхуємо до того, щоб вони загравали з нечистю, з чортівньою. Ми не кажемо, навчіть їх любити Бога, робити добро, готуватися до Різдва, до колядок навчити, хоча б молитви вивчити. Яка сумна було дослідження, яке показали зараз у соцмережах, зокрема у Фейсбуку, як просто ходили і запитували, а ви знаєте якусь молитву? Ну, переважна більшість взагалі навіть Отче наш не знають. Про Геловін вам розкажуть. Ще й друїдів згадають, ще й нечисть згадають, ще Велесові книги повідкривають, ще розкажуть, під яким деревом, як забити, щоб кров'ю напоїти. А молитви не знають, навіть елементарний, Отче наш, реготали, коли блогери підходили і питали молитву. Чи якусь, знаєте, ну, навіть Отче наш, то визивало сміх, іронію. Плакати треба, кричати. А молодь реготала. А ми дивуємося, чому війна.
Ми кричимо, чому вмирають наші герої. Як навіть молитви не навчили. Елементарної, яку повинні всі знати. Бо ця молитва називається Господня молитва. На запитання привітання слави Ісусу Христу, що тільки не говорили, але не слава навіки Богу. І героям слава говорили, і інше, і інше. Каже, що, добрий день, до побачення. Або не розуміли, або дивувалися. Здається, елементарна річ привітатися, прославити Бога. До цього не доходило навіть. А ми хочемо, щоб було добро, мир, спокій, радість. А як вони візьмуться? Якщо ми до того навіть не підштовхуємо ні себе, ні своїх дітей, ні своїх внуків. В цьому полягає і таке розуміння. Давайте ми хоча б самі приведемо влад. І нашим тим, хто рідний і близький, скажемо про це правдивість тих цінностей, які повинні ми шукати. А тоді все приходить само собою. І радість, і спокій, і мир, і душевна рівновага, і дух спокійний і бадьорий. Друге питання. Слава Ісусу Христу, Владико Матфею, скажіть, людина сама приходить до храму, чи Бог її веде туди? Дякую за це питання. Найперше, ми всі можемо прийти до храму за різних обставин. Так, найперше, це треба охреститися, прийняти таїнство хрещення, щоб бути повноцінним членом Церкви Христової. В дитинстві це роблять батьки, які приводять дитинку до хрещення з хресними батьками чи без хресних батьків. Це не важливо, але приносять і охрещують. Я не раз до цього питання були думки, а навіщо дитина, чи треба, чи не треба, чи сама повинна прийти. Неважливо як, але якщо приносять, це дає надію на те, що для віри, для Бога важливо пророщувати з найменшого зернятка. Як ви садите зерно і думаєте, що виросте колос, так ви щось робите для того, так? Підживлюєте, водичку даєте, сонечко прогріває, земля вирощує, атмосфера впливає. Так і дитина від самого народження, якщо вона бачить піклування, молитву, добробут, вона і проростає в цьому. Дуже багато є випадків, так, що діти в юнацькому, підлітковому віці забувають, що вони колись проходили повз храм, тягнули маму за руку, казали, йдемо до Бозі, помолимося. Або всі ікони перецілує, або буде казати і вигукувати радісно. Слава, слава, Бозя, Бозя. Або інші якісь дитячі переживання, коли дитина відчуває, що таке наша ангельська суть в дитини, коли ще гріха не пізнала відступу, так? А потім може все, що завгодно пройти в юнацькому, підлітковому віці. Навіть відступ від віри може бути. Навіть може покинути церковне середовище, християнське середовище. Але коли щось заложено, воно може і повернути.
І людина згадає, що вона творіння Боже, і повернеться до віри, до Бога, до храму. Так тут не тільки Бог діє, тут і сама людина. Адже істота розумна, творіння Боже, народилася не тільки для того, щоб їсти, пити, веселитись і все життя промарнувати, а щось і згадати, і щось подумати, і проаналізувати. Дуже багато людей живуть так, ніби Бога не існує. Дуже багато живуть так, ніби ніщо їх не торкається в цьому житті. Але насправді або людина сама, або і Господь, якщо бачить душу, що вона ще не загинула, що її ще можна врятувати, то дуже багато і Господь допомагає. По молитвах батьків, там бабуся молиться, мама, тато, що навіть наміри є, або просять священнослужителів і каже: помоліться, згадайте за мою дитину чи за моїх внуків. Все це діє. Не можна сказати, що нічого не діє, чи все даремно. Даремно не буває нічого. Якщо навіть наше слово, випущене в усесвіт, сказане, має якусь силу і якусь дію, то як впливає на нас, чи на наших дітей, чи внуків, те, що ми діємо, чи просимо. І в Бога нічого не буває даремно. І Бог приводить, і ми самі, під дією обставин, чи нашого життя, немає ні в кого чіткої дорожньої карти, що сказати: от тільки так робіть, і буде так. Тільки так чиніть, і буде так. От дуже влучно навести приклад тут життя Євстафія Плакиди. Так? Святого, якого дуже мало знають. Але в нас, зокрема, в Україні було дуже багато храмів, посвячених на честь цього святого Євстафія Плакиди. Чому? Тому що його приклад життя був дуже разючий. Багатий чоловік, сановник в Римській імперії, заможна, поважна людина, дружина, двоє дітей. Здається, все було, як на той час, це нормально, це дуже санована, поважна особа була. А життя повернулося так, що попав на морі у катастрофу. Сім'я, виявилося, що він думав, що і дружина загинула, і діти загинули. Він втратив все, статки, багатство, все на світі. Але потім він взнав, що дружина жива, що діти врятувалися, що в пустелі вони виросли. Потім чудесним образом воз'єдналася сім'я, і все Бог вернув. Але віри не втратив.
І таких прикладів дуже багато. А людина деколи опускає руки. Навіть при найменших тяжких обставинах життя. Різними шляхами веде Бог. І от, як приклад таких святих, як сім'я Євстафія Плакиди чи інших, то ми багато знаємо. Тому що це обставини, це життя, це. І як сказати, чи Бог мене вів, чи я сам прийшов? Чи розуміємо ми долю провидіння Божого по відношенню до нас? Чи кажемо, а, це воно само так сталося, нічого само не стається. Або Бог допомагає і веде, або ми, прагнучи і шукаючи Бога, приходимо до храму, до віри, до пізнання. Бо до храму то ще півбіди прийти. Можна прийти і піти. І залишитися ні з чим, або вийти ще гіршим атеїстом, або невіруючим. Прийти до храму і лишитися в храмі, і бути істинно віруючим. Оце завдання, це великий життєвий шлях. І дякувати Богові, що, який дає нам милість не розвернутися, не піти, не загубити, а стати віруючим, будучи протоптати дорожку до храму. А просто прийти і остатися таким самим негідником, чи злочинцем, чи грішником, чи невіруючим. То великого розуму не треба. Так обкрути диявол, що ще гіршим станеш, якщо не маєш віри. Третє питання сьогоднішньої нашої передачі: чи може відбутися ще один об'єднавчий собор для православних в Україні? І чи підтримали б таку ініціативу ПЦУ? Дякую. Об'єднавчий собор був, дорогі мої, він відбувся із благословення патріарха Варфоломія і священного синоду Константинопольського патріархату. Він відбувся у 18-му році. Тобто синод видав постанову, в якій забрав назад українську церкву і сказав усім українцям під егідою Вселенського патріархата об'єднатися. Хто почув, той прийшов. Хто не почув, той далі перебуває в тому самому маргінальному стані, в якому він є. Тому вже не об'єднувати треба, а приєднувати. І кожен, хто має розум чи знає священні канони, то розуміє, ну не може патріарх Варфоломій давати два рази благословення на одне і те саме. Далі кажуть, діалогу нема, єднання нема. Ну то для того, щоб був діалог і було єднання, треба розмовляти. А не вибачте, коли каже предстоятель ПЦУ, давайте єднатись, давайте говорити, чи хоча б сідати за стіл переговорів. Каже, ні, ми не будемо, бо ви якісь не такі. Ну, якщо так думати і казати, що якийсь хтось такий, а хтось не такий, то його ніколи не буде. При всьому бажанні, при всій ситуації.
Ми завжди за ініціативу. Дивіться, далі йде війна, далі окуповуються території. Російська православна церква, патріарх Кирил, анексують єпархії Московського патріархату. Іллариона відправили на спокій донецького митрополита, який будував ту єпархію. Він будівничий, він мав такий талант. Ми дуже добре знаємо Іллариона, бо він все ж таки українець, він з села Зимна Вода з-під Львова, сам родом. Він відомий був і він працював дуже в Донецьку. І навіть на відміну від інших, старався не світитися з тими сепаратистами, окупантами і тим всім. Проводив, ну, ще нормальну в тих умовах політику церковну. Москва знімає, присилає росіянина аж з Владивостока, який навіть собачої будки не побудував. Ну, все готове на хороше, присилає росіянина. Це знову та сама політика по відношенню до України, яка була за весь імперський час. За весь імперський час, дорогі мої. То що ми чекаємо? Який діалог? І лише третина єпископів виступила з заявою, що не анексуйте нас, відмініть ті рішення. Предстоятель мовчить. Єпископи мовчать, які тісно пов'язані з Москвою, або ще глибше, як опанути, хто має паспорта Російської Федерації. Навіть не реагують на це. А тепер взагалі відізвали ту заяву. Вона день пробула. Ну та якщо об'єднуватися, то треба діалог мати, спілкування мати, розуміти, що ми люди церковні, що ми думаємо про паству, про віру, про Бога, про церкву, церкву українську. Ніхто нам не нав'яже, як ми повинні вийти з цієї кризи. Не Москва, ні Рим, не Константинополь. Якщо ми не дійдемо до розуміння того, що ми, нам Бог дав Україну і українську церкву, і ми повинні з розумом підійти, з виваженістю, з любов'ю один до одного. А не так, як 30 років клемили, що розкольники безблагодатні, неканонічні. І давай далі, вже й війна на голову. Або як в Шекспіра пише, чума на оба ваші дома. А тут і непокаяння, і нерозуміння. Тільки хтось хоче вигородитися, сказати, я на позиціях вищих, бо в мене за мною правда, чи за мною канонічність, благодатність. Може статися так, що і місця не залишиться мокрого від таких розумників, які думають, що вони щось варті в цьому світі. Господь наш Ісус Христос сказав чітко, хто хоче бути між вами головним, хай буде всім слугою. А єпископат показує, що він
ніякий не слуга Божий. Тільки сміються і кажуть, це князі світу цього. Їм би тільки володарювати і розпоряджатися, і робити такі речі, які не годиться. Бо єпископ, кожен єпископ, повинен пам'ятати, яку присягу він давав перед лицем Божим. Ким він повинен бути? Для своєї паства, для людей, для церкви, щоб привести, і як ми читаємо в клятві єпископській, обіцянки, які ми даємо перед Херотонією, що за словом апостола Павла, щоб спасти хоч когось. Яким повинно бути рабу Божому? Кажемо ми, коли читаємо присягу архієрейську. Щоб бути слугою всім, щоб когось, каже, хоча б спасти. На жаль, приймаючи єпископський сан, багато хто забуває, в чому його особливе покликання. І до чого він повинен і сам іти, і інших вести, і всім показувати приклад. А не ставати в тії пози і розказувати, хто благодатний, хто неблагодатний, хто канонічний, хто неканонічний, а чи то Москва повинна вирішувати, чи Константинополь, чи Рим, можливо. Коли прийде Антихрист, він всіх об'єднає. І будуть хотіти, чи не будуть хотіти. А поки ми ще можемо віру Божу дати людям і зробити для цього повинні все, хтось починає крутити носом, вихвалятися, чи ганьбити, чи провокувати. Ні до чого того доброго не доведе, дорогі мої. Тому патріарх зробив все, предстоятеля обрали, а шляхи приєднання і об'єднання в єдину українську церкву є. Їх просто треба з любов'ю приймати і вирішувати. До чого і закликав блаженніший митрополит Епіфаній. Давайте хоча б сідати за стіл переговорів. А коли цього нема, і кажуть, що от тільки так, так і так треба робити, а все це диктує ФСБ і Москва, і в чистому переулку, ну то, вибачте, ми так ніколи не будемо мати української церкви. Бо їхнє завдання не дати нам українську церкву, а нас розсварити, зробити ворогами і скористати. Бо завжди, коли приходила розмова до влади, завжди хто користав? Ворог. Ворог користав завжди в Україні з нашої неузгодженої позиції. Тому я надіюся, а ми ще всі повинні молитися і просити в Бога, щоб єднання не стало тільки наративом і не стало тільки мрією. А що кожен, хто тільки може щось зробити, щоб він це робив. Від нього залежно. Як миряни, як священнослужителі, так і ієрархія церкви. Ми ж не кажемо, що хтось безблагодатний, чи неканонічний, чи недійсний.
Хто визнає православну віру, він завжди благодатний, канонічний і дійсний. Нема такого. Тому це стане, але важливо, коли і в який час, і наскільки. Треба все робити від нас залежно, щоб була єдина православна церква, яка буде нести свою спасительну місію, допомагати кожній людині. І ми знаємо, ну, дуже багато, от читав, до речі, в інтернеті, я каже, та що ви придумали, та то православна церква завжди була імперська, завжди була ще від Візантії, і в тому полягало її зміст, і всьому, щоб жити і працювати, і так, і робити, догождати владі, і... А от дивіться, зараз є держави, в яким більшість православних сповідують, і мають автокефальні церкви. І нема таких проблем, про які говорили колись. Проблема саме там, де є імперськість, де церква одна хоче володіти іншою, де є намагання нав'язувати волю, владу іншим церквам. Візантія вже відійшла від цього. Тому і немає Візантії. А є Вселенський патріархат, а ікумена. А Москва не може відійти. Вона лишається в своїй суті імперщиною. От в чому вся проблема. І поки вона, та церква, є в імперії і є імперщина, там завжди буде цар, патріарх і перебащення народу. Все-таки лозунг «Геть від Москви» був правильний. І я вважаю, що реальний діалог і реальне об'єднання буде тоді, коли буде реалізовано «Геть від Москви». Не декларативно, не просто прописано, а суть поміняється. І дійсно будуть прагнути відійти від імперськості, від імперської церкви, від самого того кровавого режиму, який зараз вб'є, нищить і руйнує нашу дорогу і люблячу Україну. Дякую за ці питання. Дякую, що могли сьогодні поспілкуватися. Всім вам Божого благословення. І з нетерпінням будемо чекати і наступні ваші запитання, щоб дати на них відповіді. Слава Ісусу Христу!